Оскільки до вашої уваги склади команд. Команда Вікторія Жовтневе. Номер перший – Нікіта Сітнер. Третій – Віталій Бугайов. Шостий – Іван Кирієнко. П'ятий – Станіслав Піскун. Одинадцятий – Артем Родіонов. Сьомий – Ігор Пукось. Десятий – Максим Ганжа. 20-й Максим Лисовський, 16-й Дмитро Ігумнов, 14-й Сергій Довбін, 17-й Олександр Стрибак. Команда «Агробізнес ТСК». Номер 30-й Олексій Петрухіщенко. 17-й Дмитро Лойко, 2-й Ілля Лугаш, 6-й Олександр Ткач, 19-й Сергій Ретушняк, 9-й Богдан Варченко, 13-й Андрій Ансибор, 10-й Сергій Савченко, 7-й Юрій Сачко, 14-й Олександр Шинько, 16-й Максим Стадник. Головний тренер Валерій Кліщик. Арбітр матчу Василь Остапчук, місто Суми. Асистент арбітра Марина Стрілецька та Валерій Кисельов, місто Суми. Резервний арбітр Руслан Кисельов, місто Суми. Спостерігач арбітражу Федерації футболу Сумщини, директор матчу, президент Федерації футболу Сумщини Андрій Прохорович, місто Суми.
Не забив Сергій Довбін, номер 14. Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо